26 квітня 1986 року – одна з найтемніших дат в історії України. Саме в цей день трапилася трагедія. Аварія на Чорнобильській атомній станції, яка забрала багато життів, перетворила місто на безлюдне та згубно вплинула на здоров'я не одного покоління українців. Однак ніхто навіть і не думав, що більше ніж через 30 років, коли на українську землю прийде інша трагедія – російський солдат, Чорнобильська зона відчуження стане захистом для українців і згубою для росіян, а небезпечний рудий ліс – символом перемоги, який ліквідував понад 1000 окупантів. Символ перемоги. Чорнобильська зона відчуження. Рудий ліс. З'явився як символ 24 лютого 2022 року. Запам'ятався окопуванням росіян в забрудненій радіацією зоні. Прямісінько у день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року росіяни окупували Чорнобильську АЕС та прилеглі території, взяли в заручники персонал атомної станції і українських військових, які там перебували. Почали туди звозити боєприпаси та техніку. Окупація АЕС могла обернутися ще більшою катастрофою для світу, ніж аварія у 86-му, але обернулася катастрофою для загарбників. Усі 36 днів окупації атомної станції пройшли у напрузі та небезпеці. Ледь не щодня над світом висіла нова ядерна загроза. За словами працівників станції, які 24 лютого були на зміні, у перший же день повномасштабного вторгнення росіяни направили дула танків на атомну станцію і заявили, що будуть стріляти, якщо військові, які охороняли станцію, не здадуться. Це могло обернутися справжнісінькою катастрофою, адже невігластво росіян не знає меж, і вони справді могли відкрити вогонь. Саме тому командир нацгвардійців віддав наказ скласти зброю. Територію навколо атомної станції, у тому числі ту, що вкрита радіоактивним пилом, та ймовірно ту, де розташовані відстійники для радіоактивних відходів, росіяни замінували. І це ще одна небезпека, яка нависла над АЕС і не розв'язана до сьогодні. Та найнебезпечнішим був момент, коли окупанти пошкодили електромережі і атомна станція від'єдналася від безперебійних джерел живлення. Пального у генераторах мало вистачити на 2 дні. Українську ремонтну бригаду росіяни відмовлялися допускати до пошкоджень. Саме через це загроза повисла над всім світом. На атомній станції могла статися повторна аварія. І тоді від радіоактивних хмар постраждала б Україна, Європа, а також і Білорусь, з території якої і зайшли окупанти. Працівникам довелося, ризикуючи щохвилини бути спійманими і розстріляними, красти пальне в окупантів, аби забезпечити роботу генераторів на довший час. А українські ремонтні служби все ж поїхали налагоджувати мережу, ризикуючи життям, адже на кону стояла доля людства. Ці люди показали силу духу і незламності українського народу і стали символом перемоги над окупантами. Ще одним справжнім героєм став Рудий ліс. Це ліс, який розташований біля атомної станції. Ліс, який взяв на себе найбільшу частку викидів радіоактивного пилу під час аварії. І став рудим саме через те, що дерева поглинули велику дозу радіації. Ліс, який поділився смертельною дозою радіації з більше ніж 1000 російських загарбників. Окупанти недооцінювали Чорнобильську катастрофу. Здається, вони до кінця не розуміли, куди потрапили. І навіть таблички із попередженнями про радіацію їх не застерігли. Російські військові вирішили рити окопи та отаборитися у лісі, у який навіть заходити заборонено, настільки в ньому висока доза радіації. На самому ґрунті в цьому лісі велика кількість радіоактивного пилу, який у сотні разів перевищує норму радіації. Ґрунт теж увібрав у себе велику кількість радіоактивних частин. Але для росіян це виявилося непотрібною інформацією. Загарбники мало того, що ходили там, де заборонено, здіймали радіоактивний пил, вдихали його, так ще й завозили у ліс важку техніку, яка ще більше розбурхувала пил. Фактично голими руками рили окопи в небезпечному ґрунті, робили у ньому бліндажі, де жили понад місяць, та ще й палили радіоактивний ліс, готуючи на ньому їжу. Вже через місяць такого життя білоруські і російські лікарні почали наповнюватися окупантами із променевою хворобою. Влада обох країн намагалася приховати випадки та списувала таких хворих на поранених.
Точно як у 86-му радянська влада приховувала масштаби трагедії своїх від громадян, так і російська влада приховує наслідки захоплення Рудого лісу вже перед громадянами Росії. А українці, дивуючись дурості загарбників, почали вбачати в Рудому лісі новий символ перемоги. Адже саме завдяки йому понад 1000 окупантів більше не підуть на українську землю. Експерти запевняють, ті російські солдати, які рили окопи, жили в бліндажах у Рудому лісі та палили просякнуту радіацією деревину, отримали смертельну дозу радіації, і їм залишилося жити щонайбільше рік після опромінення. А вся техніка з лісу, яку вони повезли назад у Білорусь та згодом Росію, весь їхній одяг та речі, все намародерене ними, продовжило їх опромінювати уже й поза українською землею. 31 березня 2022 року, коли вже було зрозуміло, що Київ за 3 дні не взяти, а українці гнали окупанта з Київщини, російські війська повністю відійшли з Чорнобильської АЕС та прилеглої зони. Експерти і навіть прості українці були шоковані недалекістю окупантів, які жили місяць у небезпечній радіоактивній зоні. Шок від дурості швидко змінився гумором. Українці почали робити кумедні картинки та вигадувати діалоги окупантів, називати їхні захоплення станцій та прилеглих територій прикрим самогубством. Головним героєм у всій цій історії став Рудий ліс. Саме Рудий ліс та його небезпечна радіація, яка понад 30 років тому стала масштабною трагедією, зараз стала захистом від окупантів і ліквідувала понад 1000 росіян, чим врятувала тисячі українських життів.